Понад рік сімейні лікарі однієї із поліклінік регіону вносили щомісяця до електронної системи охорони здоров'я eHealth достав фейкових записів про вакцинацію громадян без проведення щеплення. За даними слідства, організувала схему головна медична сестра однієї з міських поліклінік регіону. Вона залучила до оборудки ще декількох медичних працівників та лікарів. Такий бізнес дозволив заробити зловмисникам майже 2,5 мільйони гривень. Потенційних клієнтів вони підшуковували серед пацієнтів медичного закладу, які мали застереження щодо щеплення. Їм пропонували сплатити 2 тисячі гривень, отримати ковід-сертифікат, уникнувши процедуру вакцинації. Після отримання коштів сімейний лікар вносив персональні дані начебто вакцинованих осіб у спеціальні журнали реєстрації та до єдиної офіційної системи охорони здоров'я eHealth. У ході обшуків, проведених за місцем роботи учасників оборудки, правоохоронці виявили та вилучили журнали реєстрації вакцинованих осіб та звітність про щоденну вакцинацію громадян. Чернові записи зі списками клієнтів на липу в вакцинацію, комп'ютери та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності, готівку, ймовірно одержану протиправним шляхом. Наразі планується повідомлення про підозру за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України всім причетним до оборудки особам. Викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.